З робочим візитом Тернопільщину відвідав Володимир Зеленський. Перевіряв будівництво дороги М-19. Потім приїхав на водну арену. Радий, що прочитав ці прекрасні водні арени, завершено, але треба добудувати все до кінця, щоб дійсно, зараз ми з міністром спорту розмовляли, щоб ми могли, і зараз можна змагатися, але щоб ця арена була міжнародного класу, треба трішечки додати грошей з держави. Я думаю, що наступного року ми повністю все завершимо. Показали Володимиру Олександровичу і ряд інших об'єктів області – школи, садочки та спортмайданчики. Анонсував президент також ремонт Гаївського мосту, на який Верховна Рада виділила кошти. Виділено біля 200 мільйонів гривень. Ми починаємо будувати Гаївський міст. Тому я всіх, і нас, і вас з цією перемогою вітаю. Нагадаємо, стартувала програма «Велике будівництво» 1 березня цього року. До кінця 2020-го на Тернопільщині планують звести 5 шкіл, 5 садочків та 5 стадіонів.